Усім доброго дня. Сьогодні в нас 4 липня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новенький сорт абрикосу французької селекції під назвою Fuego. Цей сорт ось приїхав в сад, бачу, одна абрикосина вже впала. Значить, вже можна збирати врожай. Значить, вони вже повинні бути виспівші. Дуже гарне забарвлення в нього. Тримається вже слабенько. Ось такий вигляд має в руці. Дуже вони нарядні. Розмір не дуже крупний. Але це, можливо, те, що це, виходить, абрикоска. Ось відійду, покажу. Була посаджена в тому році весною. Вона молоденька. Їй треба все-таки набрати масу, пагоні листів, щоб плоди були більш крупніші. Ну, побачимо у слідуючих роках, як вона буде себе показувати. Це перше сигнальне плодоношення. Мене дуже вразило колір цих абрикосів і що вона дуже рано війшла в плодоношення. Зараз давайте нарвемо, покладемо на ваги, продегустуємо і зрівняємо його потім з сортом рубіста. По вигляду, і по вазі, і по смаку. Не перемикайтесь, буде цікаво. Отакий вигляд має абрикос Fuego в тарілці. Давайте побачимо, яка в нього вага. 47 грамів. Сигнальні плоди можуть не показувати того розміру, який повинен бути. Але цей сорт не є крупноплідний. Він є дуже гарний. І думаю, що дуже повинен бути вкусний, смачний. Ну, десь 42-50 грамів. Розмір, от 60. Ну нічого, з розміром ми розберемось. Давайте зараз розріжемо. Це абрикос той, що впав. Це переспівший. Ось такий. Це дуже-дуже м'якенький. Ось така м'якуш у нього. Кісточка, бачу, відділяється. Так, зовсім відділяється. Без м'якуші. Давайте подивимось, що в нас з соком. О, багато соку. Хоча абрикос, от, те, що я знімав з дерева, зривав, він такий плотненький. Пробуємо на смак. Вкусний, ароматний. А ну, да, запах іде добрий від нього. Смак збалансований, дуже насичений. Є в цього сорту добре з цукру. Є під шкіркою кислинка. Ну, вона настільки збалансована, що в роті так, ну, класне таке враження смачного, доброго такого абрикоса. Бо якщо солодкі абрикоси, вони такі як мед, приторні дуже. А цей такий збалансований, гарний смак у нього. Добрий. Мені дуже сподобався цей сорт. Тепер треба подивитись, яка в нього врожайність, як він буде плодоносити кожен рік. Будемо знімати обов'язково відео по цьому сорту. Ну і зараз хочу зняти, ще зніму відео в зрівнянні з рубістою і з деякими ще сортами. Всім дякую за увагу. Є черенки цього сорту в невеликій кількості. Кого він зацікавив, можете звертатись. Всім пока-пока, до нових зустрічей.